Україна на другому місці за кількістю ШІ-компаній серед країн Центрально-Східної Європи після Польщі. Це дані дослідження IE House та RUSH, оприлюднені журналом Forbes Ukraine. Попри пандемію та повномасштабну війну, ШІ активно розвивається в нашій державі. Не тільки бізнес, а й прості люди вже використовують можливості. ChatGPT тут їм у поміч. Про штучний інтелект, звичайно, що я чула. Використовувати я пробувала, але, на жаль, напевно, не вкладені туди функції, саме ті, що, потрібно для розповіді, знаєте, як от реферати, наприклад, робляться або щось тому подібне. Якщо, наприклад, брати штучний інтелект для чогось конкретного, то та. Загальну характеристику він тобі не дасть, так як, наприклад, жива людина, викладач або просто в суспільстві хтось. Там треба точний алгоритм задати, тоді він тобі відповість на це. В принципі, якщо для точної інформації, то він досить таки непоганий. Потенціал ШІ декотрих країн насторожує, особливо у воєнний час. ChatGPT, воно, як і люба річ, воно може використовуватися в добрих цілях і в недобрих. В добрих – це зрозуміло, що воно пришвидшить здобуття знань. Чому? Тому що ці знання вже отримуються в готовому вигляді, і це буде прорив і в мережі, там, і інтернету, і всього, що все воно стане просто-напросто доступно, і робота буде полегшена. З іншого боку, погано, що цей якраз процес спілкування людини з чатом GPT, він його пік потрапив на коли ми стоїмо на грані, точніше, великої світової війни. Да? І от тоді оцей він може бути використаний в зовсім недобрих цілях. І оце трошки складає небезпеку. Тому що та зброя, яка зараз є, і що її помножити ще на можливості якраз цього штучного інтелекту, це може бути така суміш, яку людство може і не переварити. Користуються можливостями ШІ і закарпатські чиновники. Кажуть, це полегшує та пришвидшує їм роботу. Особисто користуюсь постійно і знаю, що дуже багато департаментів ОВА навіть користуються штучним інтелектом, тому що це дуже швидке рішення, воно практично набирає вам канву, вам треба тільки вставити те, що стосується вашої роботи. Наприклад, в цифровізації нашої роботи ми постійно користуємося. Ми готуємо дизайн через штучний інтелект, ми готуємо презентації через штучний інтелект, користуємося в автоматизації процесів нашої роботи. Я рахую, що це дуже корисна річ, вона не має емоцій, тобто вона видає те, що вам потрібно. Вам лишається тільки вставити ті чи інші правки, які ви вважаєте, що будуть необхідні і корисні для того, чим ви займаєтесь. Чи не замінить штучний інтелект людину? Одне з найнаболіліших питань. Це дійсно неправда, тому що кожен рухається в своєму напрямку. Це такий допоміжний елемент, який допомагає нам і корисний в нашій роботі. Все одно обов'язково має бути присутня людина, тому що людина задає тон, задає технічне завдання, задає параметри, які потрібні, а там, наприклад, уже ChatGPT чи інші, які людині там подобається, вже дасть вам матеріал, з яким ви можете просто працювати. Але це, знову, величезна економія часу, величезна економія, там, наприклад, друкованого матеріалу. Аби технології працювали на суспільство, зокрема й на перемогу України, фахівці визначили такі фактори. Важливо забезпечити галузь якісними кадрами. Тут потрібно трансформувати освіту під цей напрям, створити сприятливе середовище для розвитку, мова про ефективну взаємодію між науковими закладами, бізнесом та державою. І регулювання та контроль ШІ-галузі. Тут вже є напрацювання. Мінцифри розробило дорожню карту щодо тестування та розвитку ШІ-технологій в Україні.